Цей захід має дуже глибокі, вважаю, історичні корені. Тому що саме цей захід демонструє те, що не дивлячись на ті випробування, які наша українська держава відчуває протягом останнього століття, і наш український народ, нам вдалося зберегти нашу державу. Нам вдалося зберегти нашу країну. Ми пройшли світові війни, ми пройшли голодомори, ми пройшли совєтську окупацію, ми пройшли винищення української політичної еліти, цілеспрямоване винищення радянською владою кращих синів і доньок України. Але ми встояли. З столітньої історії треба зробити висновки. І історія повторилася знову. Але на сьогодні вона повторилася зовсім по-іншому, ніж це було 100 років тому. 100 років тому Росія відправила свої війська для того, щоб знищити молоду українську демократію. 3 роки тому Росія відправила свої війська для того, щоб знищити незалежну Україну. До Криму, до Донецька і до Луганська. Ми постали перед екзистенційним питанням взагалі виживання української держави. І ми не повторили помилок, які, на превеликий жаль, призвели тоді до падіння незалежної України. Ми знайшли в собі сили, не дивлячись на внутрішній політичний супротив, який є сьогодні в Україні так само, як і він був 100 років тому. Поставити інтереси держави і нації вище, ніж особисті. Для України чітко визначено її місце. Це місце в єдиній європейській сім'ї. Ми довго йшли до цього. Росія нам не давала це можливості зробити. Так, сьогодні питання членства України в Європейському Союзі стоїть на порядку денному для України. І переконаний, що настане час, коли для всіх країн, членів Європейського Союзу, це так само стане нагальним питанням. Прийняття України до Європейського Союзу. Друге – це питання української безпеки. Військо, армія і захист нашої нації. Це те, що сьогодні найважливіше. І з цього ми повинні зробити найбільший урок. Тому що Росія саме мілітарними військовими заходами намагалась і намагається, підкреслюю, знищити українську державу. Тому Україна потребує безпекових гарантій. Не тих гарантій, які були підписані Будапештським меморандумом, а юридично зобов'язуючих гарантій для української держави, при яких жодна країна, в тому числі і Російська Федерація, не буде порушувати територіальну цілісність і суверенітет української держави. Найкраща гарантія української безпеки – це членство України в НАТО. Не всі країни-члени НАТО готові до прийняття такого рішення. Український народ до цього готовий. І саме тому Україні необхідно продовжувати реформу Збройних сил для того, щоб Збройні сили України повністю відповідали стандартам Альянсу. Ми всі бажаємо вам успіху і бажаємо успіху нашій країні. І прийде час, через 100 років, коли так само, уже на цьому місці буде інший прем'єр-міністр незалежної України, члена Європейського Союзу, члена НАТО, буде відзначати ще один столітній ювілей української незалежної держави.